Хайо, ви на Коколайфі. І сьогодні у нас буде відео про щось головне, універсальне та життєво необхідне. Про що? Про щастя. Якщо у вас спитають, що ви вважаєте головною ціллю вашого життя, що ви відповісте? Задумайтесь на пару секунд. Це буде заробіток, хороша робота та кар'єрний ріст? Подорож до Америки? Та чи може це бути ключем до хорошого життя? Подумайте ще на пару секунд. Нам потрібні їжа, дах над головою, одяг, знання, влада, гроші і так далі. Але найбільше ми потребуємо та прагнемо саме до щастя. Чи не так? Пригадайте хоч пару прикладів з вашого життя, коли ви літали від щастя, отримуючи зарплату, купуючи новий телефон, біжучи по вулицях омріяного міста під час подорожі. Чи то була просто короткострокова радість? То була саме вона. Кожен день ми знаходимося в погоні за щастям, чітко не розуміючи, що воно являє собою. Весь свій час ми можемо розписати на зустрічі, проєкти, якісь дуже важливі і термінові задачі, шопінг і тому подібне. Але чи відчуваєте ви в цій погоні щастя? Якщо так, то що саме вас робить щасливими? Можливо, причина зовсім не в новому телефоні чи успішному проєкті. Щастя завжди чекає на нас десь неподалік. Ми не можемо стати щасливими через свої бажання, що перешкоджають шлях до щастя. Поки наш погляд зосереджений на цих бажаннях, ми не можемо розглянути шлях, що відкрився перед нами. Можливо, ви чули про гарвардське дослідження по розвитку особистості, яке проводили протягом 75 років з 720 чоловіками. Тож, рік за роком декілька поколінь дослідників слідкували за життям чоловіків, спілкувалися з ними та проводили інші дослідницькі штучки. Про цей експеримент чітко і зрозуміло розповів Роберт Воудінгер у своєму виступі на TED Talk. Посилання на це відео буде нижче в описанні під нашим відео. Висновком цього експерименту стала така проста та зрозуміла істина, яку ми, буває, ігноруємо. Щасливими та здоровими нас роблять якісні, позитивні та міцні стосунки з іншими людьми. В сім'ї, в школі, в університеті, на роботі. Пам'ятайте те відчуття, коли все наче у вас супер. На вулиці сонечко сяє, все на навчанні або роботі йде успішно, хороші оцінки маєте, йдете на підвищення. Але так на душі пасмурно, сумно, бридко навіть. Все одно щастя та радості не відчуваєте. Було у вас таке? У мене так. Багатенько так разів. На першому курсі, навіть отримуючи 5, йшла до гуртожитку як на каторгу. Бо там з сусідкою погіршувалися стосунки, і я не знала, як це виправити. Не радував і новий ноутбук, бо з татом дуже посварилися, і було складно спілкуватися. Чому таке відбувалося? Ви вже знаєте відповідь. Головним фактором нашого щастя є міцні стосунки з оточуючими людьми. Ні щастя, ні мир не можуть існувати без людей навколо. Щастя може існувати лише у контексті взаємовідносин. Поодинці ми не можемо бути щасливими або хоча б мріяти про мир. Чому ж ми не відчуваємо щастя? Життя в стані конфлікту насправді дуже згубно впливає на наше здоров'я, як емоційне, так і фізичне, і зовсім не приносить щастя та радості. Але зав'язати конфлікт з другом, партнером та будь-з ким дуже просто. Багато сімей живуть в стані конфлікту або сваряться час від часу. Іначе вже всі змирилися з таким станом речей. З ким не буває. Але ж це ненормально. Сварки та нездорові конфлікти не ведуть нас до щастя, але ж ми всі хочемо бути щасливими. Тож в чому справа? Чому в нас таке протиріччя? Чому, прагнучи стати щасливими, ми самі своїми діями та словами робимо себе нещасними? Ми в НВЕД теж задаємося такими питаннями, і не тільки ми. Якщо цікаво більше подискутувати та дізнатися про такі глибокі теми, пиши на сайті НВЕД або ж в телеграм-каналі. Саме час визначитися, яку пігулку ти обираєш – синю або червону. У вас ще залишається питання, чому ми обрали колівінг з програмою НВЕД? Звичайно, ми не можемо сказати, що це панацея панацей, і ви станете ідеальними за рік чи 2, бо багато буде залежати саме від вас. Та саме живучи з людьми, ви більше дізнаєтеся себе, як ви реагуєте на ту чи іншу поведінку, як ви себе поводите, коли щось відбувається не як вам хочеться,
Наскільки ви можете оцінити ситуацію з точки зору суспільного блага, а не своїх бажань? Наскільки швидко вам набридає тривіальне спілкування з сусідом по кімнаті? Чи зможете ви втримати негативні емоції в собі і не висказатися людині, яка просто запропонувала чаю? І так далі. Освіта НВЕД про людей, про тімбілдинг. Це і колівінг, і коворкінг, і кочілінг. Про життя і взаємодію з неймовірно різними типами людей. Розвиток емоційного та соціального інтелекту. Одразу практика після лекції, не відходячи від столу. Практика надихаючих цитаток суперкрутих психологів під час коворкінгу та спільного відпочинку. І багато іншого. На колівінгу від платформи НВЕД ми не тільки живемо разом, а ще й працюємо, розважаємось, іноді готуємо, потім їмо. Обмінюємося інфою, жартами, вчимося один у одного читати лекції, створювати відео, разом розвиваємо онлайн-платформи і багато-багато іншого. І ніхто з нас не є гуру побудови відносин. Ми теж не розуміємо один одного. Іноді сваримось, іноді замовчуємо щось, навіть буває не хочемо бачити когось з коліверів. Але освіта НВЕД є невід'ємним фундаментом розуміння, чому нам варто через все це пройти і вчитися, скрипучи зубами, будувати міцні та якісні стосунки з людьми. Це важливий крок у вашому житті – вчитися бути щасливими. А ми всього лише запрошуємо тебе почати робити це. Тому зараз не зволікай. В описі під відео ти можеш знайти декілька варіантів, як з нами зв'язатись. Написати на сайті, написати в Телеграмі, або ж можна і в коментарі під цим відео. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па!